Станом на 23 квітня подано 5 проєктів, 3 великих, на які передбачено від 300 тисяч гривень до мільйона, і 2 малих, вартістю до 300 тисяч. Кожен з миколаївців зможе взяти свою ідею, підготувати проєкт і зробити так, аби миколаївці з його двору, дому, району і взагалі з міста повірили в його проєкт і проголосували, віддали свій голос. І цей проєкт став реальним втіленням того, що він задумав, і всі миколаївці раділи з того, що вони мають можливість впливати на життя не лише в засобах електронної комунікації, а і в реальному житті на прикладі проєктів громадського бюджету. Проєкти подаються протягом 45 днів до 24 травня включно. Проєкти подаються до відділу звернення громадян, які сьогодні розташовані у нас на другому поверсі. В будь-який робочий час ви можете подати проєкт. Хто ж може подати проєкт? Це автор, який мешканець, є мешканцем міста, і вік його від 14 років. До речі, місто Миколаїв – це одне з небагатьох міст, де вік такий досить такий молодий для авторів проєкту. В основному це 18 або 16 років подача проєктів.